А ви знали, що в Україні живуть павуки, чия отрута в 15 разів сильніша за гримучу змію? Вони ховаються у твоєму саду, лісі і навіть у домі. Сьогодні на каналі «Факти кличуть» ми розкриємо 10 найнебезпечніших павуків України, які можуть убити. Дивись до кінця, щоб дізнатися, який павук ховається під твоїм ліжком та що робити після укусу. Приємного перегляду! Каракурт або чорна вдова – найнебезпечніший павук України. Його отрута в 15 разів сильніша за гримучу змію. Цей монстр із чорним тілом і червоними плямами живе на півдні України, але через потепління вже дістався до центральних областей. Самиця з'їдає самця після парування, звідси й назва «чорна вдова». Укус викликає пекучий біль, який за 15 хвилин розходиться по всьому тілу, і без допомоги ти можеш померти. Уяви, ти гуляєш у степу, а вона вже чекає. Пишіть в коментарях, чи втекли б ви, якщо б побачили її. А що, як павук спалить твою шкіру? Наступний факт саме про це. Жовто-сумний павук або хайракантіум. Маленький, але смертельно небезпечний. Живе в степах України, на Закарпатті та Львівщині. Його щелепи такі потужні, що він прокушує шкіру людини, як ніж масло. Укус відчувається як осиний, але може викликати некроз тканин. Може бути таке, що ти гуляєш у парку, а він уже на твоїй руці. Ставте лайк, якщо закричали б від переляку. А ви знали, що павуки можуть стрибати на 2 метри? Не пропустив наступному факті. Тарантул – це справжній гігант серед павуків України. Його розмір сягає 10 сантиметрів, а волохате тіло і лапи роблять його схожим на монстра з фільму жахів. Живе на сході, у степах і лісостепах, ховаючись у норах. Його укус викликає лихоманку, набряки і біль, як від шершня. А ще він стрибає на 2 метри. Це як стрибок людини на 30 метрів. Ви бачили колись павука, який виглядає як оса? Ні? Тоді дивись далі, щоб дізнатися. Аргіопа або павук-оса виглядає як справжня оса через чорно-жовті смуги. Живе на південному сході України, але вже дістався до Дніпра і Закарпаття. Самиця сягає 3 сантиметрів. Отрута паралізує жертву за секунди, а у людини викликає набряк і оніміння. Це може бути смертельно. Підпишіться, якщо одразу втекли б, побачивши такого. Павук-хрестовик – всюдисущий житель України. Його легко впізнати за хрестом із білих плям на спині. Живе в лісах, садах і навіть у твоєму домі. Укус хрестовика викликає головний біль, слабкість і навіть некроз тканин у чутливих людей. Ерезус або павук-сонечко виглядає як маленький жах. Чорне тіло з яскраво-червоним брюшком та чорними плямами робить його схожим на сонечко. Але не обманюйся, живе на півдні України у степах. Укус ерезуса викликає сильний біль і набряк, а у дітей може спричинити лихоманку. Мізгір – павук, який ховається в норах. Вони живуть у лісостепах України, риючи нори до 50 сантиметрів завглибшки. Їхнє волохате тіло сягає 3 сантиметрів, а укус викликає набряк і біль, схожий на бджолиний. Мізгіри полюють на комах, але можуть кусати людину, якщо її рука опиниться в норі. Ти можеш відпочивати на природі, а він вистрибне із землі прямо на тебе. Далі про павука, який забереться на твою подушку. Лікозіди – павуки-мисливці, які не плетуть павутину. Вони живуть у лісах і полях України, бігаючи за своєю жертвою. Їхній укус викликає почервоніння і свербіж, а у алергіків – набряк. Лікозіди можуть забігти в твій дім через відкрите вікно, тож вночі закривайте вікна. А чи знаєш ти, який павук маскується під чорну вдову? Не пропусти в наступному факті. Стеатода або фальшива чорна вдова. Павук, який маскується під каракурта. Живе в будинках і садах по всій Україні. Її укус не смертельний, але викликає сильний біль і головокружіння.
Вона може ховатися навіть у твоїх речах, чекаючи моменту. А в наступному факті найстрашніше – павук, який ховається під твоїм ліжком. Палангія або косарик – павук із довгими ногами, якого ви точно бачили. Живе по всій Україні, у будинках і садах. Її укус слабкий, але викликає свербіж і почервоніння. Фалангії обожнюють ховатися під ліжком чи в темних кутках. Ставте лайк, якщо перевірили ліжко після цього факту. А що робити, якщо тебе цапнув павук? Зараз розповім. Негайно промий місце укусу водою з милом, приклади холодний компрес і пий багато води. Якщо з'явився сильний біль, набряк чи головокружіння, терміново до лікаря. Якщо укусив павук відомий як небезпечний, наприклад, чорна вдова, треба негайно їхати до лікарні, навіть якщо спочатку симптоми незначні. Не варто висмоктувати отруту або розрізати місце укусу. Це може погіршити ситуацію. Бажано сфотографувати павука або запам'ятати, як він виглядав, щоб лікарям було легше визначити небезпеку. Який з павуків налякав вас найбільше? Пишіть у коментарях, нам дуже цікаво. Ставте лайк, якщо боїтеся павуків, та підписуйтесь на наш YouTube, щоб не пропустити нові шокуючі факти. Долучайтесь до нашого телеграм-каналу, там ще більше цікавих фактів. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе!